Працює виноградівське телебачення у студії Валерія Каналуш. Всім доброї пори дня. І сьогодні у підсумковій програмі «Події тижня». Парк Перені всихає, вважають фахівці-дендрологи. Перша молодіжна ініціатива у нашому місті – вечірній велопробіг «Night Ride». «Я пісню співаю тобі» – до Дня матері відбулася велика концертна програма. Екс-виноградівець Степан Деяк продовжує подорожувати і ділитися своїми відеомандрівками із глядачами нашого телебачення. У третьому відкритому турнірі з міні-футболу серед аматорів змагаються 11 команд. Гість програми «Діалог» – координатор громадської організації «Боржавська ініціатива» іршавчанин Денис Добра. До вибори у Виноградівську міську раду відбудуться цієї неділі, 19 травня. Отже, до виборчої дільниці, яка розміщується у школі номер 8, завітають мешканці мікрорайону по вулиці Курятовича. Це будинки номер 1, 2, 3, 5, 6, 13 та вулиця Павла Течини. Імена кандидатів по міському виборчому округу номер 15. Нечаєв Валерій Валерійович – єдиний центр. Палінкаш Володимир Іванович – Всеукраїнська організація «Свобода». Шіпоші Габор Гаврилович – партія регіонів. До Дня матері відбулася велика концертна програма «Я пісню співаю тобі». Глядачі поринули у феєрверк пісень і танців від молодих дарувань із міського арт-клубу «Прем'єра» та запальних танцюристів із шоу «Стріт Денс» із міста Берегово. Кожну жінку, яка заходила до зали, вже вітали, даруючи квітку. Обличчя жінок вмить розквітало, і приміщення актової зали коледжу поринуло у затишну та щиру атмосферу. День матері святкує весь світ. Це значна подія, тому що всі чоловіки, всі діти, дочки і сини повинні завжди шанувати своїх матерів. І пам'ятати, що берегиною роду завжди є мати. Всі найкращі якості від колискової починаючи мати передає своїм дітям. Я дуже рада, що такий захід відбувається в Виноградові. Колись ми започаткували його вперше організацією імені Олени Таліги, жіноча організація, і проводили в будинку культури. Тоді ми вшановували всіх жінок, багатодітну сім'ю Федорків, Віру Іванівну Чопинець, яка поїхала до чоловіка на каторгу в Оркуту. А зараз буде святковий концерт, який теж набув вже іншої окраски, але головне, що він є. Знаю, що дитинство. Концерт був розрахований на декілька годин, але це дійство наскучити нікому не могло. Сьогоднішній день – один із найпрекрасніших днів у році, я так вважаю. Сьогодні, саме сьогодні, вся світова громадськість відзначає День матері. Це одне з найпрекрасніших свят для мене і, думаю, для будь-якої людини. І сьогоднішній концерт присвячений саме цьому дню. На сцені сьогодні глядачі зможуть побачити солісток із міського молодіжного арт-клубу «Прем'єра». Також приїхали гості з міста Берегова, це танцювальний колектив «Стріт Денс», чудові танцюристи. Також наші виноградівські молоді танцювальні дарування із танцювального колективу «Алегро». Свято виноградівським матерям організували член Національної ліги композиторів Андрій Гріга, міський депутат Олександр Товт і міська рада. Кожний з нас має змогу зупинитись на мить та з почуттям безмежної любові, шани, висловити слова подяки найсвятішій, найдорожчій людині – матері. Свято матері для нас, українців, має триєдину суть, бо в цей день ми вшановуємо Матір Божу, рідну маму та матір усіх українців України. Все починається з матері, а добра християнська мати – це ангел-охоронець духовності, берегиня сімейного тепла, миру і любові, а також релігійних і національних традицій нашого народу.
Особливими гостями цього свята були, звичайно, матері. Цих жінок уже привітали вдячні діти. Так, мене привітала моя доня, гордість моя. Я дуже рада, що в мене така дочка. І бажаю їй успіхів у всьому, і обоє в неї появилися вже наконець-то дітки, щоб її колись привітали вже дітки з тим святом. Як ви вважаєте, от думка мам, ваша загальна, чи раді мамі, коли їх вітають дітки? І не лише сьогодні, а взагалі? Я думаю, кожна мама дуже рада, коли її вітають її діти. Незалежно від того, яке це свято, чи Різдво, чи Пасха, чи Новий рік, чи день народження, чи день матері. По-любому діти дуже приємно, коли діти вітають батьків з святом. Дякуємо. А ти вже привітала свою мамочку сьогодні? Да. Вже почало потрохи вечоріти, коли глядачі вийшли із зали, але жінки були радісні і щасливі. Свято на їхню честь вдалося. За спробу перевезти переховані тютюнові вироби наш співвітчизник залишився і без сигарет, і без автомобіля. В автомобілі марки Kia Carnival у 27-річного водія на митному посту Дякове у боксі поглибленого огляду виявлено 6 сховищ із нашпигованими 505 пачками сигарет. Приховані цигарки та автомобіль 2005 року випуску вилучено до остаточного рішення суду. Боржавська вузькоколійка в цьому році відзначає 105-річчя з дня запуску в експлуатацію. Попри свій солідний вік, має багато гарячих прихильників, любителів історії і техніки, які регулярно проводять різного роду акції на її підтримку. Без їх активного втручання ця залізниця уже би припинила своє існування, бо спритні ділки нещодавно взялися її демонтувати. Але після втручання громадської організації це унікальне інженерне творіння вдалося відстояти. Громадська організація «Боржавська ініціатива» опіковується проектами щодо використання туристичного потенціалу малої залізниці. Уже в цьому році проведено 2 туристичні поїздки по маршруту Іршава-Берегово, Іршава-Виноградово, а на 25 травня до фестивалю «Гочанська лоза» планується ціле це театралізоване дійство по доставці цим поїздом шаленецького вина до Виноградова. Про ці та інші цікаві факти з історії славної вузькоколійки дізнаєтесь у програмі «Діалог», яка вийде в ефір після випуску передачі «Події тижня». Як визнають і самі виноградівці, і гості міста, місцевій владі вдається підтримувати стан міських доріг на достатньо хорошому рівні. Але в боржці меду таки присутня ложка дьогтю. Загалом позитивне враження від якості дорожнього покриття псують різноманітні люки, які становлять безумовну загрозу для автомобілістів та велосипедистів. Та й необачний пішохід ризикує поламати ноги, ступивши у відкриті водостічні колодязі. Достатньо тільки пройтися центральними вулицями Миру та Шевченка, щоб переконатися, проблема таки існує. Наступної неділі парк Перені прийматиме гостей і мешканців міста на щорічному фестивалі виноградарів і виноробів. Однак стан дерев у парку далеко не святковий. Принаймні, у цьому переконують фахівці Львівського національного лісотехнічного університету, які приїжджали до Виноградова. Кожне дерево у парку Перені відтепер пораховане, пронумероване та оглянуте. Львівські спеціалісти приїхали, щоб провести інвентаризацію насаджень з подальшим виготовленням техпаспорту парку та проекту його реконструкції. За плечима дендролога, кандидата сільськогосподарських наук Романа Дудина, близько 3 десятків проєктів реконструкції парків по всій Західній Україні. Фахівець запевняє, що Виноградівський, як і більшість старих парків у нашій державі, насправді проблемний. Кожний парк, особливо старовинні парки, от то, з яким ми маємо справу зараз, має свої проблеми. Тобто це вже тривалий вік, недостача догляду, недостача поживних речовин. Ми мусимо з тим миритися, що ми не забезпечуємо належного догляду паркам взагалі зараз на території України. Тому дерева всихають, їх треба різати.
А на їхньому місці доцільніше вводити породи, які будуть більш стійкі. Тобто ті, які будуть добре рости в тих умовах, які склалися. Тому є наукове пояснення, це називається реконструкція парку. Є така наукова дисципліна, є такий науковий напрям. Ми в нашому університеті ним займаємося. Серед головних проблем виноградівського парку – нестача вологи та мале видове різноманіття. Через це хвороби з одного дерева легко кочують на сусідні, тому критично важливо вводити у парку інші породи, більш сприйнятливі саме до наших кліматичних умов. Наприклад, сосну звичайну, бук чи ясен. А додати кольорів парку Перені зможуть гарноквітучі рослини – форзиція, спіреї, буски. Однак для початку потрібно прибрати парк від хворих і сухих дерев, каже дендролог Роман Дуден. Ті, що вже сухі і всихаючі, ми вже їх не врятуємо. То десь 200-300 дерев доведеться звідси прибирати. Я так, по попередній оцінці. Кінцевий результат ми видамо через тиждень, вже коли закінчимо роботи і так далі. Гаразд, що буде, якщо ми не вдасться прибрати ці дерева з різних причин? Ну та що буде? Сухі будуть стояти, а як не будуть стояти, то під час буревію, під час сильного вітру будуть падати. І можуть завдати шкоди кому? Сусіднім деревам як мінімум, а як максимум можуть і на людей впасти. У нас такі випадки у Львові були, що дерева падали, вчасно не прибрані. Тому все-таки хоча б сухі треба прибирати одному. Через кілька тижнів фахівці-дендрологи повернуться до Виноградова для обговорення з мерією та громадою міста уже конкретних пропозицій щодо реконструкції парку Перені. Нагадаємо, рік тому виноградівський парк вивчали інші спеціалісти, які теж зробили висновок, що 130 із 1500 дерев у парку Перені необхідно терміново видалити. Інакше, з часом історичний парк Перені свою найбільшу і найкрасивішу зелену зону виноградівці втратять. На Закарпатті працівники СБУ викрили хабарника. Це старший державний виконавець одного з районних відділів Державної виконавчої служби. Посадовець вимагав гроші за сприяння у поверненні транспортного засобу, конфіскованого судом в дохід держави, та свідоцтва на його реєстрацію. До реалізації своїх протиправних намірів він залучив посередника. СБУ затримала посередника на гарячому під час одержання 1600 доларів США поблизу однієї із заправок Мукачева. Того ж дня оперативники затримали і старшого державного виконавця. Вечірній велопробіг Night Ride вдався. Це перша молодіжна ініціатива у нашому місті, і вона реалізувалася. Night Ride вже давно став популярним в Ужгороді. У нашому місті такий захід відбувався вперше. І, як виявилося, знайшлося немало прихильників катання на велосипедах. Дивлячись на таку велику кількість велосипедистів, які зібралися на площі, важко повірити у те, що захід такого роду у Виноградові відбувався вперше. Практично всі із присутніх збиралися на вечірні катання по місту. Але були і ті, хто прийшов подивитися на те, як все відбуватиметься. Ну, в нас, по-перше, не вийшло по технічним причинам. По-друге, ми дуже жалкуємо те, що ми не змогли взяти участь у цьому чудовому велопробігу, але слідуючий раз ми обов'язково повинні, правда? Ініціатор заходу – мешканець нашого міста, а наразі випускник Ужгородського національного університету Алік Чорба. Основною причиною є те, що в Ужгороді я завжди був учасником цієї акції, цього велофесту. І от зараз я закінчую там п'ятий курс, повертаюся додому і хотілося щось зробити у себе вдома, таку саму акцію, а я ж без велосипеда не можу. Тож така ідея попала, як зробити у нас в містечку цей велофестиваль. От ви були ініціатором, а хто вам допоміг у реалізації цього? Ну, немає такої конкретної людини. В основному то мої друзі. Давай, роби. Ми тобі поможемо тому. Далі дуже багато міська рада підтримала нас. Дозволили нам міліцію, далі музику. Маршрут велосипедистів розроблявся спільно із міською радою. Із декількох представлених варіантів був обраний один. А колону велосипедистів весь час супроводжували працівники ДАІ. Учасниками були не тільки молодь, але й жінки, чоловіки, діти, підлітки. Абсолютно всі вікові категорії. Це здоровий спосіб життя. Просто так. І тому завжди треба гарно виглядати. І те, що так нас багато.
не дуже часто бувають такі різні акції у нашому містечку. А як ви вважаєте, якщо і наступного разу таке щось буде подібне, ви будете брати участь? Так, звичайно, думаю, і людей буде більше, ніж сьогодні. Можна було побачити навіть цілі сім'ї. Така кількість та різноманітність учасників беззаперечно виправдала усі сподівання організаторів. Понад 500 літрів бограчу 9 травня з'їли на території рекреаційного комплексу «Термальні води Косино». У першому закарпатському чемпіонаті з приготування бограчу взяли участь 8 команд місцевих кухарів. За умовами чемпіонату кожна команда повинна була мати свою форму, свій рецепт бограчу і свій казанок. Найбільшу кількість бограчу в одному казанку – 150 літрів – зварила команда з Ужгорода «Барбіку на замовлення». А переможцями стала сімейна команда з Бергівського району, яка приготувала екзотичний бограч із м'яса дикої косулі. Головний приз – 25 тисяч гривень – команда планує витратити на особисті потреби та ремонт дитячого садка у селі. У понеділок 13 травня сталася автопригода з летальним наслідком. Близько 3 години ночі між селами Велика та Мала Копання водій автомобіля Volkswagen Caddy не вправився з керуванням авто, виїхав на узбіччя дороги та допустив наїзд на навіс автобусної зупинки, в результаті чого автомобіль перекинувся. Прикро, але в цій дорожньо-транспортній пригоді 28-річний водій загинув на місці аварії. Вранці 1 травня неподалік прохідної Королівського кар'єру управління був знайдений мертвим сторож господарського цеху 1971 року народження. Видимих слідів насильницької смерті на тілі небіжчика не було. Для встановлення обставин і причин смерті працівника підприємства створена комісія спеціального розслідування. Мешканець Тисобейкині лишився і без мотоцикла, і без грошей. 35-річний мешканець цього села завіз на територію України мотоцикл «Хонда» 2005 року випуску. Під приводом купівлі власнику зателефонувала невідома особа та запропонувала зустрітися в Ужгороді. Як наслідок, продавець через шахрайські дії залишився і без мотоцикла, і без грошей. Потерпілий звернувся з виявою в міліцію. Працівники виявили на місці події матерчату сумку, які знаходилися атлас автомобільних доріг України, портмоне, мобільний телефон, посвідчення водія та студентський квиток, видані на різних осіб. За фактом ведеться слідство. МНС повідомляє, що на території Виноградівського району сталися наступні події. 9 травня після 20-ї години здійснено виїзд на пожежу по займанню сухої трави та чагарників за межами населеного пункту міста Виноградів. Екс-виноградівець Степан Деяк продовжує подорожувати і ділитися своїми відеомандрівками із глядачами нашого телебачення. Между прошлым и будущим, по течению жизни реки, что теряю и что нахожу в пути, знают только годы мои. Там, где буду я завтра, льет грибной дождь, осень свой начинает круг. И меня ты, быть может, уже не ждешь, мой единственный верный друг. Ведь я плыву между прошлым и будущим, по течению жизни реки, что теряю. Що нахожу в путі, знають тільки годи мої.
Цей документальний фільм, названий «Одіссея по річці під кам'яна Тунгуска», дивіться у неділю, 19 травня, о 14 годині за київським часом. У суботу, 11 травня, у Виноградові на штучному спортивному майданчику школи номер 8 розпочалися змагання. Це традиційний, вже третій відкритий турнір з міні-футболу серед аматорських команд. Вітати вас з початком турніру, побажати всім учасникам хороших спортивних результатів, глядачам позитивних емоцій, суддям кваліфікованого суддівства. Нехай турнір сприятиме розвитку футболу у місті, нехай ті емоції позитивні, які ви отримають, сприятимуть дальшому процвітанню нашого міста. Святом вас, успіхів вам у турнірній боротьбі. Ці змагання вже стали доброю традицією і активним проведенням суботнього дня. Які команди беруть участь цьогоріч та як проходитиме турнір, ми дізнавалися у Володимира Талабірчука. Це чемпіонат міста, відкритий чемпіонат міста з футболу серед аматорських колективів. Приймає участь 11 команд. Того року приймало 10 команд. Сьогодні в цьому році додали лісівник, так звучить команда. Турнір проводиться за круговою системою. Тобто 11 команд грає кожна з кожною. Начало турніру 15:00. Нових команд, якби щось нове, ми включили в цей турнір, і за то його назвалася відкрита першість Виноградова, тому що включили Локомотив Корова. А скажіть, будь ласка, наскільки розрахований цей турнір і скільки він буде тривати? Турнір розрахований, якщо кругова система, значить, то кожний з кожним ми будемо грати 10 неділь, 10 субот. Тобто щосуботи о 15-й годині спортивний майданчик 8-ї школи. Було розіслано всім організаціям, бо ми запрошували такі колективи, як «Автомотив», вони дали согласие, далі «Міліція». Міліція в зв'язку з такою ситуацією, вона відказалася, значить, приймає у нас участь пожежник, тобто МЧС, потім ще в нас є «Локомотив». А друге, збирають люди самі, організовуються в якісь клуби спортивні. От зараз у нас організація GG, клуб, команда, така перспективна. Тиса дуже буде такою серйозним суперником для всіх. Того дня зібралося немало глядачів. Серед них були і керівники, які прийшли підтримати своїх колег, які перевтілились у запальних футболістів. Наша частина бере участь з початку цього турніру, тобто третій рік. Підряд один раз зайняли друге місце і виграли один раз кубок Розенталя. Скажіть, будь ласка, як ставляться сім'ї ваших колег до такого захоплення? Тобто дружини ваших працівників, скільки субот? 9, так? Ми знаємо, будуть чекати на своїх чоловіків. Деякі, звичайно, не в захопленні від цього захоплення, але в основному все позитивно. Скажіть, будь ласка, чи нагороджуєте ви, як керівник, потім своїх колег? Ми заохочуємо, звичайно, своїх колег преміюванням і грамотами, відповідно. Серед великої кількості учасників були і нові футболісти, і ті, які грають уже не перший рік. Участь у турнірі беремо втретє. В першому зайняли перше місце, зараз в другому зайняли майже останнє. З перемінним успіхом проходять наші змагання. А члени вашої команди змінюються, чи вони у вас усі сталі? В основному сталі, але люди приходять, виходять, розумієте, ми військові, тому бувають і зміни. Це ваше особливе таке от захоплення на вихідних днях, чи вас якось стимулюють до цього? Ні, це люди на простому ентузіазмі, це справжні любителі футболу, скажу так, тому люди, можна сказати, живуть футболом, кожну суботу, як свято, йдуть сюди на поле. Триватимуть змагання ще не одну суботу. Більше місяця доведеться чекати визначення цьогорічного переможця. А ось результати першого туру турніру з міні-футболу серед аматорських команд.
Тиса Сатурн 3.7, пожежник Автомотив 6.1, лісівник Піонер 2.8, Венград Аматор 5.3, Локомотив Зірка 3.5. І до інших новин спорту. Пройшли зональні ігри з волейболу серед чоловіків. Зони проходили в Оноці та Королеві. Кращі дві команди із зон потрапили в фінал, який відбувся у Виноградові 12 травня. Змагання проходили по коловій системі, в якій проводено 6 ігор. Із королівської зони в фінал потрапила збірна команда «Королева» та команда «Соколята» з міста. Із Оноцької зони – команди «Севлюш» та «Виноградів-2». Переможцями знову стала команда «Севлюш», друге місце за «Королевом», третє у команди «Соколята», четверті – «Виноградів-2». Дванадцятого травня відбулися матчі чергового туру обласної першості з футболу. Виноградівський «Севлюш» на виїзді в Хусті здолав місцеву «Оболонь» 0-2. ФК «Петрово» знову зіграло невдало, поступившись вдома 0-3 «Іршаві». У першій лізі «Велика Копання» не зуміла взяти жодного очка у Золотарьові Хуського району, програвши з рахунком 2-0. Також 12 травня проводився п'ятий тур районної першості з футболу. Лідер першості «Королівський Локомотив» здобув чергову виїзну перемогу у Виряці, здолав місцевий клуб з рахунком 1-4. ФК «Чорнотисово» із розгромним рахунком перемогло в Велику Палець 8-1. З рахунком 4-0 фенчаківці перемогли дружбу з Вербовцям. З однаковим результатом 1-0 команда «Неветлен-Фолу» вдома обіграла «Шаланки». Оноцька «Зірка» перемогла Кам'ятівський «Колос», Тиса з Нового села здолала вилоцьку команду «Болош-Дюло» 4-2, під виноградівці приймали ФК «Боржавське» і перемогли 2-0. У Хусті відбувся турнір «Біла ладья». Маємо чудові результати. Виноградівська команда шахово-шашкового гуртка «Прицепер» зайняла перше місце. У фінальному матчі «Рахів Виноградів» наймолодша учасниця турніру, 9-річна Каріна Маді з нашого міста, виграла вирішальну партію. Таким чином юні шахісти Марк Гичка, Габор Гаврильцьо, Віктор Дірей та Каріна Маді як переможці зональних змагань візьмуть участь в обласному турнірі 18 травня в Ужгороді. Ну що ж, підсумкова програма виноградівського телебачення «Події тижня» завершена. Після рекламного блоку та прогнозу погоди програма «Діалог», гість студії, координатор громадської організації «Боржавська ініціатива» Іршавчанин Денис Добра. У студії працювала Валерія Каналуш. До побачення.